А ну, ныри, шипучу. Ну, тримай палку. А ну, взрывай, показывай. Таких били. Ну вот, пришло осенне грибочки. Підберезнички. Такі як білі. Красота. Сьогодні будемо пічку сушити. А ну. А вот там ще один. Ага. Все? Забирай. Супер. Я це візьму. Угу. Знімаю. Покажи. Супер. Є масовий підберезник. Ой, який гарний. Вже кошечку веселіше. Оце клондайк. Такі червоноголовці. Капітан. Я цей бачу. Раз, два. Ще один. Ще один. Як олівчики. Ще один. Тут от. Ще два тут є. Ще маленький. Так от, Альона, дивись, ось той під ногою зліва. І ще один там під деревом. Бачиш? Покажи. Капець. Це буде вже на консервацію. Ще таких пару сімей. Люди ходять. І ми ходимо. Добре той чоловік казав, щоб ми сюди не йшли, бо він знав, що тут є гриби. Каже, йдіть в той ліс. Є ще щось? Угу. Це ж таки трохи на сушку треба. І то треба. Я дуже не вбираю, бо сіні. Бріжеш дома. Підберезничок. Тут таке місце, ліс такий спеціальний для них, що вони тут ростуть. Рідко тут білі попадаються. Красота. Гриби-парасольки. Кажу, що дуже смачні. Їх теж цей рік багато. І ще одна. База номер 5. Підказка, хто знає, де це. Знаю, що вони такі класні, але вони тут є. Давай. Що це? Я цю шапочку тут зберу. Рукою кому-небудь. Ох,
Я цей беру, а той теж треба. Це бери, бо піде вже сковородку. Оце я понімаю. Рибобля. І все одно тут би мали бути білі, а є підберезники. Давай. От є перший білий. Давай. Ой, бой, чекай. Оп. Десь має бути ще пара до нього. Ось таке. Красота. Майже не червей. Зараз не мали би бути червиві гриби, бо вже пізня осінь. 11 жовтня сьогодні. У мене на цього року місце. Ні, ну тут білі були, це взагалі-то місце на білі. Покажи. Оце таких 100 штук замаринувати, це було б ідеально. Прямо на стежечці доставаю його. Визначить, є вони тут в цьому рейсі. О, який. Супер. Покажи. Ще один. Ти прямо під рукою. О, я не бачу. Я теж його зразу не бачу. Вони такі, отакі попусті, типу. Супер. От така знахідка. З підберезничків плавно перейшли на біленьке. Але місце тут гарне. Хтось ходить. Місце тут дуже гарне. Нічого не пропустили. І ще один знайшовся. Ого. Ти так пам'ятаєш, ми так все тут листя розгрібали? О, дивись. Бачиш? Самі дрібні не бери. Так. Супер. Пішли білячки. Білячки. Скажи корзинку. Корзинка вже. Гарно. Ще трохи буде повно. Походу маленький підберезничок. Угу. Так вони ростуть. А не мухоморчик? Ні. Ну от прямо на стежці. Великий, де він є? А, бачу. Ну як можна так рости? Прямо на самій спинькій стежці. Ну. О, іде. Лишимо тут ножку. Так, поїхали. Тут така сімейка добра. Трошки глибше треба його забрати. Ну, тут ще третій. Як фасольки, ні? Може би краще було ще, але четвер забрав. Середа. Лишай. Ну там вже пізно. То що тут є? Ну, діставай його. Там десь можуть бути ще малі. Це красень, точно. Як ти його побачив? Я його побачив. Дивися, куди ми маємо йти. Ще.
Ну, мусимо ми взяти один раз цього гриба попробувати. Ріж шапочку. Беремо. Якщо довший час не буде відео виходити на каналі, значить гриб не їстівний. This knife has a straight edge on it, so it's very easy. And maybe in our world here, there lives a happy little mountain. Take a look at the drip. You boys don't get fired in this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip. Drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might just get hit. But lately been all about drip. New designer, just look at the fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. For that bag, and I might take a risk. Don't get crushed, cause you care about a bitch. Pass the Henny, I'm tryna get lit. Tryna get out my body and shit. Fuck around and start bodying shit. Remember nights we was starving and shit. You my brother, I got you, that's it. We can never fall out by the bitch. We was swimming with sharks and them fish. In the field with them lions and pitch. Sweaty niggas be lying and shit. Talking money, don't buy they own shit. Baby mothers be buying them shit. You not lit, you depend on the bitch. Swear to God, man, I'm clever as shit. Still can trap any weather I'm in. Throw me work and I'm making it flip. With a whip and you might just get sick. Throw me extra, you know we gon' win. Getting money, I've been doing this. Since a youngin', I've been had the drip. Make a movie, not talking a clip. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fired in this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip. Drip, drip. Look at the drip. You boys
don't get fly than this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might just get hit. But lately been all about drip. New designer, just link it to fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. For that bag and I might take a risk. Don't get crushed cause you care about a bitch. Pass the Henny, I'm tryna get lit. Tryna get out my body and shit. Fuck around and start bodying shit. Remember nights we was starving and shit. You my brother, I got you, that's it. We can never fall out by the bitch. We was swimming with sharks and them fish. In the field with them lions and pitch. Sweaty niggas be lying and shit. Talking money, don't buy they own shit. Baby mothers be buying them shit. You not lit, you depend on the bitch. Swear to God, man, I'm clever as shit. Still can trap any weather I'm in. Throw me work and I'm making it flip. With a whippin', you might just get sick. Throw me extra, you know we gon' win. Getting money, I've been doing this. Since a youngin', I've been had to drip. Make a movie, not talking a clip. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip.